З 1 січня 2018 року в Україні запроваджується роздільний збір твердих побутових відходів. Фактично громадян зобов'яжуть відсортовувати не лише сухі та вологі відходи, але й відділяти скло, папір, метал та пластик. Чи створені у Калуші умови для роздільного збору сміття, дізнавались кореспонденти Незалежності. Саме перше, цей закон зобов'язує, напевно, не громадян, а, скажімо, підприємства, такі як наш екосервіс, проводити роздільний збір сміття. Закон, який зобов'язував громадян це робити, у нас немає, тому що для того, щоб громадяни це робили, потрібно підкріпити якимось законом, тобто, який би давав можливість людям це робити вдома, сортувати. І якщо хтось цього не робив, значить застосовувати штрафні санкції. Відповідно, років 10 тому назад Калушем одним з перших в Україні були закуплені смітникові ящики європейського типу спеціально для органічних відходів, спеціально для стікляної пляшки і ящики для картону, для паперу. Ну, ми можемо подивитися, що зелені це кришки це були для пляшок стіклянних, сині кришки це були для картону. І відбувалося слідуюче. Позбирали картон, на другий день зранку машина приїжджає, ящики порожні. Тобто є у нас люди, які займаються збором макулатури, ходять по ящиках, це все забирають, скажімо так, готове і здають на макулатуру, цим самим отримуючи додатковий дохід. Це саме, що стосувалося і стіклянних пляшок, які збиралися. Пробували ставити замки, замки ламалися, пробували методи заварювати, все рівно нічого не давало, брали, ломили. І скажімо так, що зараз на даний момент немає нічого, скажімо, такого, щоб нам могло допомагати зобов'язати людей сортувати сміття і щоб ми проводили цей збір окремо. У Калуші активно впроваджуються різноманітні проекти. Зокрема, цьогоріч одна з громадських організацій отримала кошти на просвітницьку діяльність в напрямку сортування сміття серед учнів шкіл. Те, що держава обернула своє обличчя в сторону проблеми сміття, це є дуже важливо і давно пора було це зробити. Так, Калуш уже з цією ситуацію, скажімо, давніше знайомий, так, і з збором сміття, і з сортуванням, і є певні речі, які проводяться у Калуші з метою зменшення кількості відходів, які виводяться на полігон. Для прикладу, навіть цього року громадська організація «Інвест», яка є, скажімо, партнерською громадською організацією для мене особисто, і для Калуської міської ради, отримала кошти від Калуської міської ради на реалізацію проєкту «Бережемо довкілля з дитиною». «Бережемо довкілля з дитинства» – це проєкт, який спрямований саме на сортування сміття. Тобто вибрана цільова аудиторія – учні 7-8 класів. Розробляється буклет з інформацією про те, як потрібно сортувати сміття, куди його в Калуші можна здавати, про те, що це не тільки потрібно, а й фінансово вигідно, коли сміття сортувати і здавати. І будуть проводитися мною, моїми колегами, будуть проводитися консультації в навчальних закладах з учнями 7-8 класів протягом цього року. До кінця року ми плануємо закінчити. Також в кожній школі буде встановлено контейнери для збору батарейок, акумуляторів, які є дуже шкідливими на полігоні. А також буде розповсюджена інформація про так звані червоний, зелений, жовтий кольори відходів і скільки це коштує і де в Калуші це можна здати і отримати за це гроші. Це те, що ми робимо як громадськість для популяризації сортування сміття. А те, що на законодавстві в чому рівні вийшло, ну це скоріше воно зобов'язує саме місто і фірми, які займаються збором побутових відходів, здійснювати його сортування. Мета дуже проста, щоб зменшувати навантаження на полігони. Так як пишуть в, скажімо, з відкритих джерел, що площа полігонів на території України більша за площу Данії. Тобто це та інформація, яку можна, ну, звичайно, що це дуже якби плачевна ситуація. Ми бачили, що у Львові відбулося з полігоном, ну, але це є системна робота
в нашій державі. І через громадські ініціативи, і за підтримкою міської влади, ми робимо так звану просвітницьку роботу серед молоді. Тобто все-таки будемо старатися виховувати вже наступні покоління. Тому що тих бабусь, які збирають пляшки по смітниках, тобто ми довго ще не позбудемося. У місті до введення роздільного збирання відходів готові. Планують закупити ще додаткові відповідні контейнери. Непогано було б і придбати кілька одиниць техніки для перевезення сміття. Я думаю, що підприємство наше готове, тому що, звичайно, бажано поновити наш автопарк хоча б одною-двома машинами, щоб було нам веселіше їздити і, скажімо, частіше ми могли виїжджати. Зараз на даний час у нас сміттєвих баків не вистачає за рахунок того, що старі баки, які у нас були, скажімо, закуплені там 10-15 років тому, вже десь приходять негідність, ми їх ремонтуємо. Але зараз містом, міською владою виділені кошти, ми закупили вже 13 баків європейського типу у львівської фірми. І зараз виділено ще кошти на нові майданчики, які ми будемо ставити по приватних секторах. Це ми закупимо пластикові ящики також європейського зразка, німецького виробництва, європейського виробництва. Я думаю, що до кінця місяця вже повинно бути. Це ми будемо закуповувати в два етапи, так як там коштів багато немає, тобто є виділені кошти на вересень місяць і будуть виділені кошти на жовтень місяць. Ми плануємо закупити порядка ще 50 ящиків. Наразі комунальники вбачають найефективніший спосіб у закупівлі сортувальної лінії. У нас, як завжди, поки закон набере сили, поки він почне діяти, краще би купити сортувальну лінію, і ми тоді будемо правильно розуміти, що сміття, яке буде збиратися, воно буде відсортовуватися, і на полігон буде попадати тільки органіка, а всі необхідні речі, що стосуються стекла, поліетилену, картону, який частково буде попадати на полігон, ми зможемо відсортовувати і тим самим отримувати додаткові кошти. Людина виносить сміття, викидає в ящик, тобто не конче його вже сортувати, тому що ми десь розуміємо, що певні незручності люди будуть відчувати вдома, маючи там однокімнатну квартиру чи двокімнатну квартиру. Це вдома десь треба буде складати окремо, і воно буде людям причиняти якісь незручності. Відповідно, якщо ми купимо сортувальну лінію, налагодимо цю роботу, сміття можна буде викидати в один ящик, так? Машина приїжджає, його збирає, вивозить на сміттєсортувальний цех. Так? Там воно висипається в приямок, по транспортеру буде подаватися, є спеціальні кабінки. Кабіна, скажімо так, де будуть працювати люди, там 8-10 чоловік, залежить якої потужності лінія. І вони там відсортовують, тобто вони знаходяться на певній висоті, а баки роздільні, роздільного сортування внизу. І вони відсортовують окремо папір, стекляну пляшку, ПЕТ-пляшку, поліетилен і скидають у баки, які знаходяться під ними. Тобто таким чином ми отримуємо вже роздільне сміття, тобто вони розділяють його. Потім, що піддається пресуванню, пресується, а що не піддається пресуванню, воно буде накопичуватися, а потім здаватися в відповідні, напевно, будемо працювати з заводами, тому що напряму так саме простіше. У місті стверджують, що вже до кінця 2018 року можна буде розпочати процес сортування на сортувальній лінії. Це суттєво зменшить навантаження на полігон. Я знаю, що були потенційні інвестори, які хотіли в Калуші і хочуть побудувати сортувальну лінію. Так от, по словах людей, які займалися підготовкою документів, оформлення земельної ділянки з даним цільовим призначенням займає більше 5 років. Тобто тільки для того, щоб зробити якісь перші кроки. Я вже не говорю про закупівлю обладнання і за укладання договорів. Це тільки дозвільна якась початкова документація, яка стосується землі. Вже є кроки про те, що є прийняті вже ряд рішень. Уже зараз, в даний момент, і проводиться конкурс по тому, що майно, яке є на балансі КП «Екосервіс», виставлено на концесію. Тобто зараз проводяться конкурсні процедури, і наскільки
наскільки знаю, десь до грудня місяця повинен бути визначений потенційний переможець, якщо він буде відповідати всім необхідним критеріям, і вже у 2018 році буде заключено договір про передачу в концесію майна. Що мається на увазі передача в концесію майна? Це передаються от сміттєві баки, так, які розстановлені з площадками, які ми активно обгороджуємо, і автомобільний транспорт, який може це все вивозити. Полігон залишиться на балансі міста. Тобто підприємець повинен поїхати по місту, зібрати все сміття, здійснити його сортування, вивезти на полігон тільки органіку, решту реалізовувати і заробляти гроші. Тобто насправді сміття – це є прибутковий бізнес у всьому світі. Тобто це нормально, і далі, вже, якщо буде поступати тільки органіка на полігон, то вже розглядаються тоді варіанти біопалива, інших речей, так? Коли немає скла, пластику, тобто ті речі, які не придатні для спалювання, або вони засмолюють це все обладнання. Якщо вивести полігон тільки на те, що буде виключно органіка, то тоді, звичайно, що ми можемо ще й роблять брикети, наприклад, з органічного сміття, які потім використовують для опалювання в котлах, так, в приватному секторі. Ну, більше в промисловому все-таки виробництві, але реалізовується все сміття від початку до. Переможець по конкурсу концесії, згідно положення, повинен бути визначений до кінця 2017 року. Тобто далі вже йде підписання договору, акт прийому передачі і монтування самої сортувальної лінії. Ну, це десь близько півроку. Тобто якщо оцінити, що ми живемо все-таки в нашій державі Україна, то реально по термінах, спілкувавшись з людьми, які компетентні, до кінця 2018 року можна розпочати процес сортування на сортувальні лінії. А поки що реально норма закону запрацює не так скоро, адже відповідальність за викидання несортованого побутового сміття наразі законом не передбачена.